третій ночі в Миколаєві пролунало декілька потужних вибухів. Майже одразу після ракетної атаки почали надходити виклики до рятувальників. У центрі міста палала триповерхівка. До гасіння пожежі залучалося 11 одиниць спеціальної та пожежно-рятувальної техніки, 38 чоловік особового складу. Наразі пожежа локалізована. За кілька метрів від вигорілого будинку величезна вирва від ворожого прильоту. Знищено фактично триповерховий будинок, який вигорів, і одна частина його повністю зруйнована. Людей 30 чоловік евакуювали, 9 чоловік надали медичну допомогу, в тому числі дітям. Станом на сьогодні дістали один труп і шукаємо ще, ймовірно, можливо, один. Ці будинки по цій вулиці на двох кварталах пошкоджені. Дім Тамари Васильівни зовсім поруч. Його накрило вибуховою хвилею. Балкон теж відлітало, все тріщини, і там окна, все вилетіло. Вікна рознесло, меблі та техніка попадали, навіть опорні стіни пішли тріщинами. А саму жінку врятувало диво, прокинулася від першого вибуху, другий міг стати роковим. Ось тут я лежала, ось вилітає ця рама, але бачите, вся покорежена, і ось ця рама падає сюди на подушку. Це секунди, просто розумієте, секунди, що я вийшла. Сергій Андрійович та його сусіди ще не оговталися від російського обстрілу у квітні. Сьогодні до всіх бій ще й потоп. Після ранкової зливи куди-куди вода лилася до першого поверху. Ще прошлий раз весь шифер розлетівся, натягнули пленку. А зараз от що-то там пленку, ну, не могло не потревожити, не повністю, но містами, видать, я так з вулиці смотрел, то на містами подорвало. Ну, от так от вийшло, що... І завело. Так. Да. А тим часом тротуари та поїзну частину розчищають комунальники. Через грозу роботи затягуються. Після прильоту камінням, залізом та склом було забито та закидано півтора квартали. Дуже багато і гілок, і дерев навіть поламано. Десятки машин, ну, десятки тонн сміття буде точно вивезено. Від ворожу нічної атаки пошкоджено лише в одному цьому районі 10 багатоповерхівок і майже 20 приватних будинків, потрапували у міській раді. Мешканці оселі, які в критично понівечені, мають відселити. Іншим видають плівку, ОСБ або тенти, закривати вибиті вікна та дахи. Поки в людей немає світла, їх забезпечують гарячими обідами волонтери. З Миколаєва Марина Михайловська, Олексій Фікс. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».